1, 2, 3. Hello, friendly, з вами Денис Френдлі. Був я сьогодні знову в магазині, в місті. І, ну, добре, що повезли мене, бо там, типа, треба було тату ще там, ну, типа, маму відвезти там кудись, ти вже мене теж підхопити, щоб я вже не їхав ровером. Коротше, лайк, супер. І я поїхав в магазин, і щоб ви думали, я так і думав, що в магазині у місті дешевше Pringles, бо я ще пару тижнів назад бачив. Але там, правда, лише один смак оцей був. Коротше, Pringles Texas BBQ, а ми попередній з вами їли, якщо бути точною, в мене баночка залишилася. Це був Pringles. Тут в мене від попередніх реакцій Hot Spicy. Бачите, це був Hot Spicy, а це Texas BBQ. Тобто, то був гострий Pringles, а це просто техасіський, просто BBQ. І ми зараз його з вами зацінимо. І що? І там ще, вроді, був солю. Ну, солю, ми, здається, то був... А, ні, то ми пробували перчений самий перший Spicy. А це просто сіль. Ну, ще плюс-мінус пишіть. Коротше, може, солю зацінимо. Поїхали до заставки. Деніс Френді реагує. Деніс Френді реагує. Сьогодні буде реагувати на... Закашлявся. Так. Угу. Це іноземна мова. 2022 рік. Я зрозумів, тут, коротше, по-українськи нам не напишуть, ні? А чому вони ж деколи ліплять український переклад? Окей, сам роздуплю. Коротше, на Pringles, Texas, BBQ, соус. Дивіться, що я собі передумав. Давайте ми будемо вже коментарі читати у кінці ролика, щоб ви перед тим, щоб, ну, бо не всі, знаєте, хочуть ну, коротше, мені вже навіть це писали декілька разів в інстаграмі, що, типа, знімай спочатку, як ти їш, і розкажи нам про продукт, потім вже зачитай нас. Того, що ми не хочемо дивитися половину спочатку ролика, як ти нас читаєш і відповідаєш, а вже в кінці приступаєш. Тому я вас уже на кінець дослухав, прислухався, і тепер ми будемо, напевно, спочатку їсти, а в кінці читати. І так буде цікаво. Це, знаєте, якесь таке шоу популярне, що спочатку там щось вони роблять цікаве, а під кінець зачитають питання глядачів. Оце щось таке буде в нас на подобі. Так, відкриваємо. Поїхали. Тому, я думаю, спочатку ми це прореагуємо, а в кінці ми вас зачитаємо. Ось такий Texas BBQ. На YouTube Short лишимо хоч один? Давайте лишимо. О, дивіться. Так, дивіться. Ну я, вдасться мені рівно, а ну. Ну, якби вдалось. Ось тако. Прикольно, так? Добре. Ставимо назад. Поставили. Все, поїхали. Ммм, прикольно. Капець, в цьому магазині, що не так далеко від мене, Pringles Hot Spicy, ми заплатили 57 гривень. Ну тоді 30 цього червня вам казав. А тепер все 38. Бачите, крізниця? Вартує тільки в місто поїхати. Ну, такі справи, так. Я вже бачу, що я це його. Вже тут нема, що мені купувати в цьому магазині. Вже нічого нового нема. Треба їхати мені десь далеко, в якісь інші магазини купувати. Нема, що тут купити вже, розумієте? Треба шукати інших магазинів. Ха. Ну, може, 9 з плюсом, прикольно. Багато мені, пам'ятаю, того року писало за те, щоб я купував Pringles. На кінець ви дочекуєте, за рік дочекалися реакції на Pringles. Уже ми в цьому році три Pringles вже пробуємо. Той перший, не знаю, правда, де баночка від першого викинула, скоріше за все. Тоді другий, пару днів назад, тепер третій. А я вже розказував, що моя перша реакція була на Pringles. У 20-му році, правда, я реакцію, ну, оцінку не давав. Таке. Тут намальовано, типу, шашлик. Смачно. Прикольно. Треба буде десь нам Pringles з Кока-Колою. Але Кока-Кола сама дорога маленька банка. Ну, разом вийде, маю на увазі. Вау. Облизати ще краще. Вау.
Круто. Один чіп слишу на YouTube Short, окей. Зараз коментарі, так? Багато часу заберуть відоса, тому можна лишити один чіпс. Треба ще махнути у місто бургер для вас узяти. Я читав вчора чи сьогодні писали, купи бургер з перцем. Я думаю, що може, поки 42 гривні ще можна взяти, а? Так буде взяти. Реально смачно. Може, давайте десятку поставимо. Реально смачно. Напевно, через те, що так багато чіпсів, у мене м'язи так не болять, бо від лейсів багато мої мото болять. Принглс настільки дорогі, що за 50-60 гривень велика пачка лейсів більше. Але це Принглс смачніше виходить. Можете проголосувати в коментарях, ви за Pringles чи за Lay's. Так ви дасте знати, за що ви, та. Ну, мені, вроді би, Pringles смачніше, та. Знаєте, дивлячись, який смак, але... От, оцей Техас мені дуже сподобався. Розвити ще, у нас 5 чіпсинок. Одну лишимо на YouTube Short і читаємо вас. Мені завжди хочеться після чіпсів пити. Треба після цього, як я закінчу це відео, зробити чайочок і хуть, а випити. До речі, я купив, як тільки я купив чіпси на сьогодні, я нагадав, що я завтра на 7.07 знімаю. Був 7, бо типу 7 число. Завтра 7 число. І ж треба на ранок вже встати. Добре, що я заряжу наперед цей телефон. І, типу, він мене розбудить. І встану, і вже все. Розбудить, і буде супер. І я знімлю вчасно ролик. Я зараз вам покажу в кінці ролика, що я буду пити завтра. У той день, коли був в дорозі до Болгарії, ми пили з вами річ. Зі смаком вишні, здається, так? То це буде фруктовий мікс. Там ананас і на завтра, так. Спойлер для вас, там. Коротше, це останнє, зараз їмо. Бо то, що в нас ще тут лишається, дивіться. А я, придурок, міг би просто нахилити камеру, не... Ну, ви зрозуміли. Коротше, я лишаю на YouTube Short оце і ще пару чіпсинок. Оце я лишаю на YouTube Short і все. Трохи може подивитися, трохи ні, до 10 знімлю, і таке. Добре, останній чіп, даємо оцінку. Ну, перед тим, як кусити, оближемо. Нагадує, ну, АСМР, як дівчата облизуйте, а то потім кусати. Ну, прикольно. Ну, але приправа... Добре, давайте 9 з плюсом. Щось нема десятки, 9 з плюсом. Прикольно. Все, дружні. Я хочу запити води. От що я хочу. Так пити хочеться після чіпсів, капець. Все, такий чай робити не буду. А, зараз кажете, не запий чай. Ні, це... Наз... Ну, ви ж там активно набрали, так? О, придумав. Якщо треба було той ход спайсі на незапий знімати, прикол, прикольно. Давайте так. Якщо щось подібне появиться від Pringles, ми все-таки знімемо незапий, бо мені ж хочеться, але незапий. Я забув, що то ми давно не знімали. Тому напишіть, чи хочете незапий челендж, може знімемо, але ви активно не брали. Ну, коротше, може без актива знімемо. Ну, подивимося, подивимося, добре? Супер, поїли лайк. Значить, вас на завтра очікує.
на 7.07 я буду знімати. Напій соковий. Це ми... це і так понятно. Не то. О, мультивітамін, мультифрукт. Завтра ми будемо знімати, бо ми їли, пили. Я хочу всі смаки. Там ще один смак новий від Річ. Ми попробуємо завтра цей. І на днях потім ще інший. Бо вишневі ми вже попробували, так. Тому попробуємо, бо Річ роками не випускали. Я Річ ще пив за років, коли він був у цій картонній коробці. А він тепер, вони перевипустили у пластмасову бутилку. А він ніколи в бутилці не було. Хто пив Річ, знають олди, що Річ була спочатку тільки в цих, типа картонних коробках. І типа ти розвертав спочатку R, розвернув далі коробка I, потім C, ну, С наше, і кінцівка Х. Типа так по буквах ти розвертав і читав цей напій. Напишіть, ви пам'ятати маєте. Добре, а зараз час коментарів. Давайте зачитаємо, що ви там понаписали. Якщо ви, звичайно, понаписали, хоча понаписали, бо я читав сьогодні пару коментарів, значить ви що? Понаписували. Але щось... Ой, світло припадає, бо то, знаєте, дощ. Ну, з одної сторони дощ треба, бо без дощу дуже жарко. Хоча і так жарко. Щоб ви там не казали. Так, треба протерти руки, бо то... Ой, я ще маю сьогодні почистити пам'ять телефону. Бо там уже, типу, забито там. Що? Так. Так, повитирати ще телефон треба. Ну що ж, давайте подивимося, що ви там, Деніс Френі. Блін, де ж той? Так глючить, капець. Зараз. Чекає на YouTube Short вас. Це дзвінок, що буде YouTube Short, так. Все. Як трохи ви вчора мені срачу зробили про, на YouTube Short, де я відповів, типу, про, ну, про геїв. Ну, нічого. То ми читати не будемо. Так. Ми прочитаємо все-таки оцей відос. Який тут смішний. Так, давайте. Так. Що там по активності? Ой. Йо-йо. Це капець. Ого, 21 лайк, 22 коментарі. Дуже дякую. От бачите, останнім часом менше публікуєш, робити активність. Питання номер 2. Коли був у Болгарії, активності не було? Ха. Ну, може... Потім ми вже зробити актин. Ну, я не знаю, дуже... Було там один відос, один-два, здається, відоси, що було щось там до 10 і більше коментарів. Ну, далі не було. Ну, не знаю. Я знаю, бо я ж багато публікував, о, і через то актив втратив. Ну, будемо вже... Може, у серпні, коли я преміум контент викладу, ви прокоментуєте. Все від вас залежить. Поїхали читати. Надіюсь, прокоментуєте. А ну, скільки справді 22? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. 28 коментарів. Трохи Ютуб не дорахував. Добре, дякую. Майже 30. Поїхали. 14... Малакшен 9116. Чому не збереш бороду, старий? Ха-ха-ха. Я бачу, що вже замітно. А раніше, як я трохи запускав бороду, то я не бачу на тому ще попередньому реалмі. Видно, цей реалмі краще знімає. Та я вже замітив, тут є борода. До 10 липня. Ну, коротше, 10 липня вже бороди не буде. Ну, знаєте, до кругу. Хоче трошки ще, знаєте, на відосиках, типа, що я, типа, старший, типа, знаєте, з бородою. Я знаю, що вона мені не особо личить. Коротше, незабаром збрию. Так, Віталій, чому ти такі дивні гримаси на відео показуєш? І вроді суть відео нормальна, але фото на відео це жах, ніби ти з дурки вийшов. Ну, я тобі пояснюю. Я це вже пояснюю, бо це мені такі подібні коментарі були. Це тому, що привернути увагу глядачів, думають, що за дурень, нехай нажмуть, і, типа, подивляться, що я нормальний все-таки, так як ти написав, що відео саме нормальне, просто прев'ю хірове. Це раді того, щоб привернути більше аудиторії. Ну, ти зараз напишеш, тобі ж так не вийшло, тебе навіть 100 передньо не дивиться, 100 людей. Ну, може десь та й подивляться, не знаю. Ну, я вже стараюся тепер останнім часом, вроді, ага, вчора, це вчора відео вийшло, так? Тоді не стараюся, так. Ну, не знаю, може получиться цим привернути, якщо час потім не вдасться, то вже буду показувати нормальні лиця. Типа, так, постараюсь чи що. Лолотрек, а ти що хотів? Це ж перший твій телефон, хто знає, скільки йому вже років? Та йому вже, я ж казав, 7 років, чекайте. Треба порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім років, так.
Elmirbek, я хотів б Elmirbek. Ні, Elmirbek. Але серйозно, це тупо, що ти це купив, бо тут я нічого не бачу такого, щоб наїстись. Тобто марно потрачені гроші, ліпше щось краще купив. Та, я бачу якісь палички з сиром, фігня повна. Наступного разу ліпше морозиво. Візьмемо ти все. Зараз літо. От дійсно, зараз, що найбільше треба їсти, це морозиво. Але, звісно, не кожен день, бо, розумієте, горло. І тому треба потрошечки їсти. Десь, давайте так по традицію не будемо нарушати, бо ми осінню того року не нарушали. Кожного тижня хоча б по одному морозиво будемо брати. Все, нового, все, я сказав. Значить, цього тижня, давайте завтра морозиво. Все, завтра морозиво, післязавтра новий смак, знову річ. Ой, блін, завтра сік. Післязавтра морозиво і після-після знову новий смак річ. Все, я придумав. Роберто Торсо, знову за їдою розмовляю. Та ти задовбав мені, скільки будеш ти мені заказати? За їдою розмовляю, за їдою. Ну а що я маю робити? Хоч в ресторані, як подружки спілкуються, друзі спілкуються, вони не розмовляють, вони такі... І все. Вони ж вони сидять в ресторані, вони їдять, вони спілкуються. Як в тебе день прийшов? Як... Це твоє життя, як там то, як там все, з ким, не з ким, на чому, не на чому, ну вони ж спілкуються постійно, що ж ти мені ці дурниці пишеш? Достав рофлить, напевно, пацан. Так, юзер, ні, я не гомосексуал, но ставлюсь к ним нормально, тому що вони теж люди і не осуждаю їх. Я розумію, типа ти маєш на увазі, що ти нормальний, але просто їх не засуджуєш. Ну, розумієш, я би то, ну, типа я теж якби не особо засуджую, хоча ви думаєте, що засуджую. Але просто я вважаю, що це якось не дуже правильно. Та, але, по суті, ну та, пофіг на них, що хочуть, нехай вже роблять. В принципі, ти правильно все сказав, до тебе питань немає, тому ти молодець, та. Тому треба бути як ти. Коротше, пофіг, най собі роблять, що хочуть. Сантьяго Гел, безрозлічно, це типа все рівно. Ну, та я зрозумів. Так, юзер. Денис, а що буде, якщо у тебе влюбляться гей? Яка твоя буде реакція? Не думаю, що... Ну, мало хто мене так осо... Ага, ні, не мало. Та вони щось рофлили, я пам'ятаю, того року, ну, під кінець року, щось, що, типа, Лакіс, Вей, там, щось, коли я про Лакіса, що, типа, там його дружки, типа, вроді би мене любили. А, ні, вони Лакіса любили, та, не мене. Ну, не рофлили, ну, то рофл був. Ну, коротше, щось там було, що вони казали, що ми любимо Лакіса, і ми, типа, з ним зустрічаємося, хлопець з хлопцем, щось там було, та. Але, типа... Суто, як мене любиться. Так, типа, я не буду, знаєш, я ніякої реакції не буду цьому придавати. Типа, я буду ігнорити. Та що б він там не написав, буду тупо ігнорити. Тому що, ну блін, мені проблеми не у житті не потрібні. Та я, типа, нормальний. Та а якщо в реальному житті, то тікати куди подальше. Та тому таке справи. Щось придумаємо. Та тому відмовити. Ліпше відмовити, а у крайньому випадку послати. Та Elmirbek. Elmirbek. Та все рівно, якщо це не твої друзі, а якщо чужі незнайомі люди, то так байдуже. Не поняв. А, поняв. Він мав на увазі про магазин, то що я вчора питався. Напишіть в коментарях, як би ви відреагували, що якщо би я купив, типа, при чужих людях магазин. Ну, типа, дитячі якісь солодощі, там ці звірятка намалювані, він відповідає. Та все рівно, якщо це не твої друзі, а якщо чужі незнайомі люди, то так байдуже. Ні, та все рівно. Якщо це не твої друзі, а якщо чужі незнайомі, то так бачиш. А якщо мої друзі, то стрьомно. Та, бо, типу, якби мої друзі, то їм, ну, може бути, наприклад, в голові щось інше там. Ну, наприклад. Ну, допустимо. Ну, коротше, я не... Якщо курящі друзі, то я з ними не хочу нічого мати, бо то, що вони курящі, і вони пропонують поганий спосіб життя. Чи пиящі, та. Якщо, наприклад, нормальні друзі, вони можуть хотіти, допустимо, у магазині... Кваса або кока-коли, та? Ну, плюс-мінус енергетик. Оце вони будуть купувати. А я, типу, купую якісь, ну, оце що, типу, сирки з паличками дитячі, де намальовані мультики, та? От оце буде крінж. Я тебе розумію. Дякую за коментарі, та. Наступний, я знаю, це Даніл Да. Да, все равно, що тут такого, що ти береш у магазині, зачем їм тебе осуждати? За то, що я осуждаю гею, ха-ха. Ні, наш я це зробив. Та. Ну та, з одної сторони, все правильно ти сказав, типу, їм має бути байдуже на мене. Тому такі справи. Та. Тур агенція. Дякуємо за відповідь, але все-таки радимо змінити ваш контент на інший. Ну, друзі, тур агенція. Я ж показував вам, ви ще мені писали, що ви квитки не оплатили. Ви всі на мене рофлите наді мною.
У серпні вийде преміум «Ночний контент» у Болгарії. Це і буде інший контент. Так. І ще там вийде доповнення, то, що все не вийшло з Болгарії, то все вийде в ближчому часі до кінця жовтня, то все має вийти. Плюс-мінус ще може в листопаді, я думаю, до кінця жовтня все вийде, тому очікуйте. Серпень, потім перерив і у жовтні продовження, тому дочекайтесь, все вийде. Так. Алекс Крістал, ура, нове відео, пішов дивитися, приємного перегляду, фіаско, да пофіг, що тут такого, чоловік хоче покушати. Це ти про мене ж, типу, а, що я беру, та? Ну, якщо желейних ведмедиків, то тут особо не покушаєш, ти крінж, та. А якщо, ну, розумієш, в основному, якщо цей твій коментар мається на увазі, ну, чіпсів хоче покушати, ну, вафлі ще плюс-мінус хоче покушати, ну, гамбургер, хот-дог, палички маленькі з сиром хоче покушати, ну, не знаю, хези, чесно, що казати. Так, юзер. Це вже можна перекласти. Нравиться твоє відео лос. Дякую. Давід Міксель. О, нове відео від легенди. Нове відео від легенди з коментарієм. Та. Віноградова Мія. По моєму мнению, все-таки думаю, більше процентів сталися нормальні люди, чим ненормальні. Я теж так вважаю, бо дивіться, суто візьме моє містечко. Ну, ні одного ви не побачите, типу, гомосексуал. Ну, ніде нема. Там ще, може, у Франківську плюс-мінус одиниці можуть бути. Ну, суто тут, у моєму містечку, ну, жодного. 100% я даю вам чесно слово. У моєму місті жодного немає. Хоча, я можу помилятися. Ну, я думаю, що жодного. Та нема, чесно, нема. В Києві це найбільше розширена тема за кордоном, та. Але якщо брати Україну, мають бути одиниці. Але я думаю, якщо це одиниці, то великі міста. Київ може бути, Львів може бути. Чернівці не знаю. Тут більше Буковина, знаєте, більш вихованіше. Ну, хто його знає, Франківськ, там маленький процент. Тим більше моє містечко, жодного. Тому такі справи. Думаю, що нормальні люди. Та. Так, юзер. Я постійно ржу з описання відео, що у тебе твіттера нет. А, зацінив на кінець хоч хтось цей прикол. Та, що я написав отут, бачите, що твіттера немає. Та, бо я по приколу, типу, написав, бо, типу, виставляють соціальні мережі. Я тут по рофлу напишу, що в мене немає твіттера, та, щоб не шукали, бо хто захоче пошукати. Ні, у мене дійсно твіттера немає. Я думав у 20-му році ще зареєструватися, потім прийшов, думаю, 21-й, ні, 22-й, ні, коротше, ні. Тому я не зареєструвався. Може, у 30-му зареєструюсь. Коротше, та. Я тут ще написав правила, до речі, почитайте собі, та. До речі, є правила каналу, що можна там влаштувати, та. Але знаєте, ліпше вам ці правила, ну, а я для них, для кого це писав? Ну, коротше, щоб ви дотримались правила каналу, та. І не пустували, та. Ну, кожного, знаєте, каналу, я вважаю, мають бути правила. Фіаско, ждем завтра прінка стоїть сьогодні. Уже ми з'їли. Дивися, ну, коротше, ти вже подивився, якщо ти дивишся відео, ти це подивився. Але не паріж. З кожним коментарем, який тобі залишили підписники, я погоджуюсь. І не потрібно їх у чомусь звинувачувати, що вони не такі, як всі інші нормальні люди. Кожна людина хоче жити, як вона хоче. Так, але щось нам, знаєш, приписало життя, природа, зустрічати протилежну статі, типу з нею щось заводити, а не, розумієш мене, та. І, ну, в принципі, як хочеш, ну, так, як ти написав, хай воно так і буде. Просто, щоб ти знав, всі одно залишилися багато людей, які проти цього, і завжди вони будуть завжди проти, тому що це ненормально. Це тупо, і це божевільно, і це трохи тупо, бо мають бути якісь закони, якісь правила, ну, таке. Не знаю, що там у нас на рахунок, що президент наш ухвалив закон проти цього, чи схвалив, чи заборонив, не знаю, треба читати, що там Зеленський на рахунок цього каже. Треба, мені самому вже цікаво, та. Але я думаю, що так як нормальна кожна людина, вона буде проти цього, хоча фіг його знає. Так, 04 на стюсік Настя, чекаю прінглес сьогодні, вже зняли. Екатерина Чернишова, де я теж к ним отношусь не з доброї сторони, тому що вони у мене викликають чувство отвращення. Тобто, о, бач, чувство, чекай, отвращення, чувство, щоб мене знову, відрази, о, отвращення це відраза, та, ну, та, тобто такий, не, ну, блювотіна, от відраза це, типу, ну, риготня, та, ну, та, ну, бачите, кожна нормальна людина хоче бути, та, а не, ну, таке собі воно, странне, дивукувати, ну, типа, дебільне, та, типа, від ніхер ділять, вони це роблять. Амадеус Томпсон, ну, давай, в следующий раз бургер з перцем, о, це я вже казав, я це прочитав, та, це ми купимо, та. Знову дорогий продукт, за який не варто давати стільки грошей. Ну, твоя правда, ці палички з сиром фігня, а що ми попередньо брали тоді? Що ти ще кажеш, що ми попередньо четверто брали?
Це, ну це було краще за ці трубочки. Палички сири. Палички сири, касфіня. Бачите, називається, в ресторані смачно наїдалися, а тут касфіня вчорашня. Так, Дарафаелі, я теж вважаю, що нормальних людей осталось більше. Я теж так вважаю. Ждемо баунті мороженої. Куплю незабаром, там, десь куплю. Десь точно треба купити. Да, не нужно смотреть на других, нужно бути собою. Так, потрібно дивитися на себе, а не на інших. Та. Олександр Лайшин, цілком з тобою погоджуюсь. Дуже дякую. Антон Штатам, я теж таких кольорових людей типа не розумію, якщо природа дає їм протилежну стать, а вони. Ну, а вони собі, що знаєте, що хочуть, то й роблять. Добре, всі коментарі під вчорашнім відео було прочитано, тому я з вами хочу попрощатися. Чекайте, це доїмо на YouTube Short. З вами буде Нездружній. Пишіть, що думаєте про це все в коментарях. До завтрашнього відео. Всім пока, до завтра, та, типа. До побачення. Да, до завтра, коротше.